Чи буде стрибок долара? НБУ запроваджує гнучкий обмінний курс валют замість фіксованого. Про нові правила Національний банк повідомив напередодні. Скільки коштуватиме долар, визначатимуть саме операції на міжбанківському валютному ринку. Чи означає це, що долар подорожчає незабаром, і як реагують на такі зміни пересічні українці? Ганна Рибалка дізнавалася. Валюту відпустили погуляти, але недалеко. Нацбанк переходить на нові правила встановлення курсу обміну. Якщо від початку повномасштабного вторгнення саме НБУ централізовано встановлював, скільки українці платитимуть, наприклад, за зелений, то тепер валюту вирішили дещо відпустити. У НБУ це називають режимом керованої гнучкості. З огляду на стійкий прогрес у зниженні інфляції, накопичення значного рівня міжнародних резервів, збільшення привабливості гривневих депозитів та ОВДП, Національний банк переходить до режиму керованої гнучкості обмінного курсу. НБУ продовжить контролювати ситуацію на валютному ринку та залишатиметься ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит іноземної валюти. Завдяки цьому курс змінюватиметься в обидва боки. Водночас НБУ суттєво обмежуватиме ці коливання, не допускаючи як значного послаблення гривні, так і суттєвого зміцнення. Це означає, що Нацбанк встановлюватиме певний коридор для вартості валюти, який саме поки не зрозуміло. Чи вплинули нові правила від Нацбанку на курс долара? Запитуємо в обмінниках. Який зараз курс долара? 37,60, 38,50. А от пересічні кияни кажуть, ситуацією в обмінниках не цікавляться. Однак деякі побоюються, що зелений таки злетить вгору. І це позначиться на цінах. Мене це зовсім не цікавить, бо я все одно їх не буду купувати. Бо це для кризису можна призвести. Яким чином вони будуть контролювати цей коридор? Тобто, які є санкції, якщо цей коридор буде порушено? Після новини від Нацбанку курс долара не змінився. Офіційно НБУ встановив його вартість на рівні 36 гривень і 60 копійок. В обмінниках ціни традиційно вищі. Та від курсу напередодні теж не відрізняються. Фінансисти припускають, стрибки на чорному ринку можливі. Однак через стабільну ситуацію на міжбанку спекулянтам нажитися не вдасться. Та й НБУ обіцяє обмежувати курсові коливання. Керована гнучкість на початках буде дуже не сильно відрізнятися від фіксованого курсу. Прям дуже не сильно. З часом, можливо, Нацбанк буде давати більше волі гривні для того, щоб рухатись там кудись в одну чи в іншу сторону. В перших етапах взагалі не буде дозволятися гривні особливо нікуди рухатись. Я ж кажу, десь протягом зими, можливо, ми побачимо рівень 37-38 офіційний курс. Це робить певний коридор. Це не плаваючий курс, як у нас було до цього. У нас досі залишається по факту державний контроль за ціноутворенням і за відповідно курсом. То чому ж НБУ вирішив дати керовану волю долару? Фахівці говорять, утримувати обмінний курс тривалий час означає шкодити фінансовій системі країни. А так звана керована гнучкість має зберегти стійкість економіки в час війни і підвищить готовність до зовнішніх ризиків. Нині держава має рекордно високі золотовалютні резерви – близько 40 мільярдів доларів. Водночас країна залежна від допомоги країн-союзниць, зокрема США. На 42,5 мільярди, які ми маємо отримати в наступному році в рамках нашої фінансової допомоги бюджету. Поки у нас підтверджених 7. Виконуємо програму МВФ, отримуємо гроші. Фахівці прогнозують, що упродовж зими офіційний курс зеленого може зрости до 38 гривень. Водночас не виключають, що з часом долар подорожчає ще більше. А от вільного курсу, який би встановлював ринок, а не Нацбанк, до кінця війни не буде. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, «5 канал». У Львівській територіальній виборчій комісії понад рік не можуть затвердити необраних депутатів облради замість тих, хто склав мандати достроково. Після ігнорування півтора десятка засідань поспіль члени ТВК нарешті зібрали кворум. Проте їхня робота не була результативною. Вони так і не затвердили всіх шістьох обранців на місця депутатів облради, які залишили крісла раніше терміну. Проголосували лише за одного від Української Галицької партії. Напередодні партія УГП поскаржилася Центральній виборчій комісії на бездіяльність Львівської обласної ТВК. Згодом таку ж скаргу подала і Європейська солідарність, депутатів якої мають затвердити члени ТВК. Але і цього разу вони на це не спромоглися.
Власне, сьогодні Львівська обласна територіальна виборча комісія зібралася, на диво навіть кворум був, і на диво навіть зареєстрували обраним депутатом кандидата від Української Галицької партії. Проте всіх інших кандидатів вони навіть не визнали обраними, окрім одного із кандидатів Європейської солідарності Миколи Біляка. Тим не менш, потрібно ще одне рішення, яким потрібно зареєструвати Миколу Біляка депутатом. Цього комісія сьогодні не зробила. Половина членів комісії регулярно приходять на засідання і для того, щоб був форум і щоб провести його. Іншим членам комісії по різним причинам, поважним, без поважних причин, не з'являються на засідання. Я думаю, що всі це питання краще задати їм. Чому вони так голосують? Нобелівський тиждень у самому розпалі. Першого Нобеля вже вручили у царині фізіології та медицини. Лауреатами стали дослідниця з Угорщини Каталін Каріко та американець Дрю Вайсман. Науковці зробили внесок у боротьбу з пандемією COVID-19. Завдяки їхнім зусиллям вдалося розробити вакцину проти найбільшої недуги нового тисячоліття. Професори свою наукову кар'єру присвятили дослідженню людського імунітету. З них понад два десятиліття працювали пліч-опліч. Розповідають, що шлях до нагороди був нелегким. Перші клінічні дослідження провалилися. Постійно бракувало фінансування. Дослідження не раз заходило в глухий кут. Разом із повагою від наукового світу науковці отримають і чималу грошову премію. На двох розділять призу понад 1 мільйон доларів США. 1997 року ми зустрілися з Дрю біля ксерокса. Можливо, для цього потрібно мати більше копіювальних апаратів, щоб люди могли стояти там і розмовляти. В той час Дрю досліджував РНК, а я до цього 8 років працювала зі схожою технологією. Хвалилася йому, що теж можу працювати з РНК. До того ж, Дрю цікавився вакцинами. Так почалася наша співпраця. Ми працювали пліч-опліч увесь цей час, бо не могли отримати фінансування. Важко було із публікаціями. Не могли привернути увагу людей до предмету нашого дослідження, як чогось цікавого. Клінічні випробування провалилися. Але знаєте, Каталін не втрачала надії. Вона запалила вогник, і ми провели решту років разом. Намагалися з'ясувати, як змусити це працювати, що вакцина добре функціонувала. Потім прийшов ковід, і наші здобутки були визнані ефективними на 95%, що стало справді поворотним моментом. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося до вас із розмовними студіями. Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства Росія. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!